Ай! Святкує 10 років в Україні та дарує знижку. Тепер Актимель, Активія, Растішка та йогурти Живинка до 15% дешевше. Ой, 360 глибоке чищення з тонкими кінчиками на щетинках. І що? Вона усуває бактерії та чистить весь рот. Colgate 360 з тонкими щетинками. Чистить зуби, ясна, щоки та язик для здоровішого чищення всього рота. Colgate 360 глибоке чищення. Зроби свій світ яскравішим. Новий Colgate Max Blisk з тисячами пластинок, що відбілюють. Їх вибухова сила подарує тобі сліпучу білосніжну посмішку та яскраву впевненість. Новий Colgate Max Blisk. Colgate – рекомендація стоматологів номер один у світі. Я взяв кредит на житло в Укрсиббанку. Після того, як зайшов до сестри, яка взяла кредит на житло в Укрсиббанку. Після того, як зайшла до подруги, яка взяла кредит на житло в Укрсиббанку. Після того, як зайшла до знайомого, який взяв кредит на житло в Укрсиббанку. Після того, як дізнався, що найбільше кредитів на житло в Україні надає Укрсиббанк. Укрсиббанк – зірка кредитів на житло. Упіймай відчуття свіжості та комфорту з новими щоденними серветками Кефрі Флексіформ, які ідеально підходять до будь-якого типу твоєї білизни. А покриття Cotton Soft дарує тобі відчуття ще більшого комфорту та м'якості. Нові Кефрі Флексіформ. Кефрі – життя у світі свіжості. О, це ж Воронін! Який фін! Ти теж так можеш! Разом з Coca-Cola збирай друзів і грай де і коли завгодно! Отримай свій футбольний міні-м'яч, а ще 5 подорожей на чемпіонат світу! Coca-Cola! Спілкуйся мовою футболу! Улюблені поні, маленькі філі, в чудовий світ казкової двері нам відкрили! Це ж будинок мрій філі з унікальною поні-флорою в комплекті! Залітай до філі! Поглянь! Сучасний ліфт, квіткова ванна! Збери усіх філі разом! Будинок мрій Філі Юнікорн. Тільки від Сімба. Чай Барбі з мультфільму «Принцеса і попзірка». Принцеса Торі співає і перетворюється на попзірку. І Кайра любить співати. Вони співають дуетом. Купуй ляльку Торі або Кайру та отримуй подарунок «Годинник». Природа створює досконалість. Ми доносимо її до вас. Сандора – найкраще від природи. Починай вправи з плетіння разом з Моксі. Заплітай косички, закручуй локони, фарбуй спеціальною фарбою, прикрашай прикольними аксесуарами. А тепер спробуй на собі. Моксі – собою будь та мрію не забудь. О, де мій чай? Іду, іду. Вот тебе чай. Слушаю тебя, няшкий голос. Ты умеешь петь? Сейчас попробую. КХМ. Золотая чаша, золотая! Раз ты в новом унитазе, то заодно очисть говно от унитаза. Компания «Золотая чаша» сделана при поддержке туалетной компании «Азимут». «Золотая чаша» — ведь это мой любимый чай. И «Азимут» — унитаз, который наполняет ароматом чая. Надоели чипсы и сухарики? Тогда иди на базар к своему другу. Он продает вкусную штуку под названием пакетик травы. Оно очень вкусное, со вкусом мятной конфеты. Только осторожно, едет полиция. Сидишь и смотришь телевизор, а он маленький с помехами. Выбрасывай телевизор из окна и пошли в гипермаркет телевизоров Panasonic. Очень большой классный HD и 3D телевизоры. Володе бесплатно, а вам 11 тысяч рублей. И смотри, пока глаза не выпадут. Panasonic, только все Володе.